Час новин на ЮАВолинь. Сьогодні у випуску ми розповімо про деталі ДТП під Крупою, в якій учора загинуло троє людей. Перші результати голосування на Волині – перемогу школярки з Луцька на Міжнародній олімпіаді з екології в Кенії. З новинами у студії Наталія Морозюк. Моє шанування. Стан хлопчика, який травмувався в аварії поблизу села Крупа Луцького району, стабільно важкий. Про це Суспільному розповів лікар-хірург обласної дитячої лікарні Ігор Дородних. Дитина 2013 року народження нині перебуває в реанімаційному відділенні у медикаментозному сні. Учора в аварії загинула його мама та брат. Зі слів лікаря, до їхнього медзакладу доправили ще трьох дітей-пасажирів рейсового автобуса «Луцьк-Тернопіль», який, нагадаємо, внаслідок ДТБ перекинувся. 10 дорослим пасажирам медичну допомогу надавали в травмпункті Луцької клінічної лікарні. Сьогодні наші кореспонденти поспілкувалися з родиною загиблої. Вадим та Лариса Чепурки – батько і бабуся 5-річного Микити, який постраждав у вчорашній ДТП поблизу села Крупа. Сидять у коридорі обласної дитячої лікарні. Хлопчик нині у реанімації. А він зараз переживає, чи виживе. Мусить вижити. Та мусить вижити, тільки як йому все пережити. У реанімації дитина перебуває майже добу, розповідає лікар-хірург Ігор Дородних. З його слів, стан дитини стабільно важкий. Дитина продовжує лікування з приводу політравми, закритої черепно-мозгової травми, струс головного мозку, забій головного мозку, закритої травми грудної клітки, забій обох легень і закритої травми черевної порожнини, гематома печінки. Прогнози ще давати рано. Він так званює вдвох братики, а ще головне мами немає. Брат 5-річного Микити та 28-річна матір загинули напередодні у ДТП поблизу села Крупа Луцького району. Нагадаємо, аварія сталася напередодні по обіді. На автодорозі Луцьк-Дубно зіткнулися автомобілі Volkswagen Caddy та рейсовий автобус. Легковик рухався у напрямку обласного центру. Автобус з пасажирами прямував до Тернополя. На цих кадрах місце ДТП за годину після зіткнення. Водій автобуса розповідає, як усе сталося. Свого прізвища чоловік не називає. Збив, звертав з нього. Що ж мені було робити ту секунду? Я сховати дивиться, я звертаю, а він вже все, він як їхав і не став. Все, прямо влупив. У мене є свідки, то спереду його на центральній автостанції біля мене. Рідні загиблої жінки розповідають, матір з дітьми поверталися до Луцька, гостювали у селі Яловиче. 60-річний водій легковика, друг родини, який загинув на місці аварії, підвозив маму з дітьми не вперше, каже бабуся травмованого хлопчика Лариса Чепурко. Нехай я дощ поїду з дітьми з ним. Отак. Зі слів лікаря-хірурга Ігоря Дородних, після ДТП до медзакладу доставили ще трьох травмованих дітей. Усі вони – пасажири рейсового автобусу. Їхньому життю нічого не загрожує, каже він. Правоохоронці за фактом ДТП відкрили карне провадження. Причини аварії наразі встановлюють, розповів Суспільному речник Нацполіції області Віктор Гомоль. Станом на 18.30 на Волині опрацьовано 99,55% протоколів. За даними ЦВК, в 5 виборчих округах Волинської області більшість голосів отримав Володимир Зеленський. У другому турі президентських виборів на виборчих дільницях Волині проголосувало більше 480 тисяч громадян. У 22-му територіальному виборчому окрузі свій вибір у день голосування здійснили 102 тисячі 409 виборців, розповіла голова Луцької окружної виборчої комісії Марія Парфенюк. З її слів, бюлетені, зібрані з усіх луцьких дільниць, члени ОВК рахували до майже 7-ї ранку. Завтра у цій же порі Марія Парфенюк та двоє членів окружної виборчої комісії повезуть протокол з остаточними результатами волевиявлення лучан до Києва, де передадуть його у центр виборчком. За цими дверима знаходиться пакування з бюлетнями, з виборчою документацією, яку ми вчора прийняли від дільничних виборчих комісій. Цей процес почався з 12.20 і тривав десь до 6.30 ранку. За кандидатів, за Зеленського Володимира Олександровича 60 тисяч 329 виборців віддали свій голос, а за кандидата у президенти Порошенка Петра Олексійовича 38 тисяч 852 виборці віддали свій голос.
Зі слів голови Луцької окружної виборчої комісії, усі бюлетені, які нині охороняють правоохоронці, після оголошення результатів виборів відправлять в обласний архів. Станом на цю годину, за даними ЦВК, в цілому по Україні за Володимира Зеленського проголосували 73,2% виборців. За Петра Порошенка свій голос віддали 24,4% громадян. Громадянська мережа «Опора» в день голосування проводила паралельний підрахунок голосів, розповіла її координаторка на Волині Катерина Шарпата. За їхніми даними, на виборах перемагає Володимир Зеленський з результатом 73,2%. За чинного президента Петра Порошенка проголосувало трохи більше 26% виборців в області. За словами Катерини Шарпати, активність виборців у другому турі була посередньою. Участь у голосуванні взяли майже 65% волинян. Найвища активність спостерігалася у виборчому окрузі номер 22, це місто Луцьк. Там більше 66% виборців прийшло проголосувати. Найнижча явка спостерігалась у виборчому окрузі номер 19, це з центром в місті Володимир-Волинський. Там явка виборців становила трішечки більше, ніж 62%. За добу волинські правоохоронці зареєстрували 33 повідомлення про порушення, пов'язані з виборчим процесом. Про це Суспільному розповів речник Нацполіції області Віктор Гомоль. З його слів, за два тури президентських виборів до правоохоронців надійшло 339 повідомлень про незаконну агітацію, підкуп виборців та фотографування виборчої документації. Нині, каже речник Нацполіції, волинські правоохоронці охороняють бюлетені. Масових порушень і фальсифікацій у день виборів представники «Опори» на Волині не зафіксували, розповіла Катерина Шарпата. Виявили поодинокі випадки порушень протягом голосування в Шацькому районі, порушення процедури підрахунку голосів. Нами було зафіксовано 6 дільничних виборчих комісій, де у нас є підозри на фальсифікацію виборчої документації, зокрема, протоколів про підрахунок голосів. За цими фактами ми звертались до правоохоронних органів, а також зі скаргою в окружну виборчу комісію в місті Луцьку. Крім того, у виборчому окрузі номер 19 було зафіксовано один факт переписування протоколу дільничної виборчої комісії прямо в будівлі окружної виборчої комісії, а не на засіданні дільничної виборчої комісії, як це вимагає закон. Також було зафіксовано два випадки, коли в тому ж самому виборчому окрузі номер 19 дільничні виборчі комісії, власне, прибули в складі зі секретарем, а як вимагає закон, секретар має залишатися разом з печаткою в приміщенні дільничної виборчої комісії і чекати голову комісії і ще двох членів виборчої комісії, які, власне, мали транспортувати цю документацію до окружної виборчої комісії. Далі до інших тем випуску. На Волині на одну об'єднану громаду стане більше. Центральна виборча комісія призначила на 30 червня вибори в Мар'янівській ОТГ Горохівського району, розповів Суспільному політолог, консультант з юридичних питань Волинського відділення Асоціації міст України Валентин Малиновський. Каже, процес утворення цієї громади затягнувся більш як на рік через судовий позов одного з місцевих мешканців. Одне з сіл – це сільце. Не захотіло об'єднуватися в форматі з Мар'янівською селищною радою, мотивуючи тим, що до Горохова їм набагато ближче. Відповідно, були судові позови від громадянина цього села. Судові позови завершилися, і тому ЦВК призначила ці вибори, але втрачений час. Зі слів Валентина Малиновського, Мар'янівська об'єднана громада стане першою повноцінною ОТГ в Горохівському районі і 51-ю об'єднаною громадою в області. Громада досить спроможна буде, вона об'єднує 4 органи місцевого самоврядування. Це, власне, Мар'янівська селищня і 3 сільських. Це Бужанівська, Бранівська і Цегівська сільські ради. Населення 8400 мешканців. Тобто така нормальна громада, яка може добре функціонувати. Треба сказати, що Мар'янівка – це колись в Горохівському районі був промисловий центр. Там було 4 фактично заводи, там залізнична станція, тобто логістика дуже добра. І ця громада, ну, має дуже хорошу перспективу.
На виборах 30 червня мешканці Мар'янівської громади обиратимуть селищного голову та депутатів селищної ради. Загалом в Україні 30 червня вибори відбудуться у 66 ОТГ. Продовжуємо випуск. Туристичні гуртки у Ківерцівському районі можуть закрити. Туризм, як галузь позашкілля освіти, може перестати функціонувати у цьому районі, говорить керівник гуртків Юрій Тананайський. Цього року відбувається процес реорганізації трьох центрів позашкільної освіти, розповідає директор комунального закладу «Центр позашкільної освіти» Ківерцівської райради Леся Куліба. Скільки людей звільнять, для скількох дітей позашкілля освіти стане недоступним, дізнавалася наша знімальна група. На цих кадрах Ківерцівська районна станція юних туристів, яка почала працювати в 1992 році. Сьогодні тут порожньо, занять немає. Донедавна вона об'єднувала філії, де працювало 22 тренери і займалися 400 дітей, розповідає директор Петро Сущук. У нас лишилося тільки 7 основних працівників з 22. Тобто в мене було в установі 15 працівників, які працювали по сумісництву на базі шкіл району. В січні місяці я змушений був скоротити. 7 основних працівників в мене по факту повинно лишитися 3, тому що відповідно до нестачі коштів в мене лишається тільки 3 ставки гурткової роботи. Станом на 1 січня поточного року 31 гурток, то фактично у нас скоротилося 19, лишилося 12. І якщо в нас було майже 400 дітей, то зараз лишилося 150. Коли ти задаєш питання, ну, для прикладу, професійні, де ми, от, наприклад, приїдемо з Могань, де будемо сушити речі, там, спальні мішки, там, намети, ну, для мене кажуть, що ви ведете себе провокативно. Це приміщення Центру дитячої та юнацької творчості. На його базі з вересня працюватимуть позашкільні заклади. Директором Центру позашкільної освіти, який утворять шляхом злиття еколого-натуралістичного центру, Центру дитячої та юнацької творчості, районної станції юних туристів, на сьогоднішньому сесійному засіданні затвердили Лесю Кулібу. Повноваження вона отримує з 3 травня строком на рік. Робочі місця зберігаються, люди зберігаються, працюйте з дітьми. Може, скоро почнемо, приклад, з апарату районної ради чи держадміністрації, якщо менше стало роботи. Давайте на дітях будемо тренуватись, на гуртках. Далі будуть школи і так далі. Леся Куліба говорить, до реорганізації в позашкіллі Ківерцівського району працювало 87 людей. В новий центр увійдуть 27 працівників. До лютого в трьох закладах займалися майже 2000 дітей. У новий входитиме орієнтовно 800. Про перспективи туристів говорить далі. Щодо приміщення, планується, що центр позашкільної освіти буде акумульований на Киричука-1. Це зараз центр дитячої та юнацької творчості. Наразі там готується звільнення приміщень, в якому зараз є відділ освіти. Планується відділ освіти десь, можливо, в інше приміщення, чи, можливо, ми разом всі ще помістимося. Це питання ще обговорюється. Помічник тренера з туризму Дмитро Охоцький каже, без належних умов тренувань не провести. Якщо туризм перенести в інші кабінети, тобто там, де навчають дітей танцювати і в'язати, і, не знаю, співати, то туризму там не бути, бо там немає де розвивати його далі. Там максимум вузли пов'язати і карабіни пощолкати. Нагадаємо, рішення про реорганізацію ухвалили після створення Ківерцівської ОТГ, з бюджету якої фінансуватиметься новостворений центр. Після злиття структур їх передадуть з балансу району на баланс громади. Золоту медаль за перемогу у міжнародній олімпіаді з екології привезла лучанка Софія Золотопупова з Республіки Кенія. Це одна із двох золотих медалей, які здобули українці на 9-й міжнародній олімпіаді в Найробі. Ще один переможець – 11-класник із Києва Данило Коваленко. Він та Софія також вибороли гран-прі олімпіади. Як лучанку зустрічали однокласники в школі, бачила Анна Глущук. Це 11-й Б-клас 21-ї Луцької гімназії. Так однокласники Софії Золотопупової зустрічають дівчину. З таким же настроєм зустрічали переможницю 3 дні тому, розповідає школярка Юлія Лопочак. Каже, встали о 4-й ранку, аби встигнути на залізничний вокзал Луцька до прибуття потяга зі столиці. Тобі там солодко було? Правда? А ми тебе ще писали, що не вітаю. Навіть директор прийшов, завучі.
Ми були дуже раді, що наша Софійка саме нас прославила, якби на весь світ. Ми всі в неї вірили, а вона прям перевищила всі наші очікування. Такі чекаємо її. Ми думали, що може на той пост, бо вона все не йде. Ми вже там її кличемо, і тут вона така виходить, і ми такі ура, Соня приїхала. Софія Золотопупова розповідає, знання англійської мови було одним з її козирів на міжнародній олімпіаді в Кенії. Розповідає, як минало випробування. Конкуренція на різних секціях була різною. Моя секція, наприклад, була саме велика, бо взагалі учасників було більше, ніж 500, але робіт було десь 230 приблизно, бо більша частина робіт вона виконувалась по двоє або групою людей. Компонентом дуже важливим була англійська мова. Бо я бачила, у більшості людей була англійська учасників на моєму рівні або краще, але були і люди, яких було з англійською трохи більше проблем, і їм було складно саме відповідати на питання. Зрозуміло, що через це їх оцінки було трохи нижче. Read the sentence. Sentence 4. Yes. I would prefer my husband to help me with housework. Okay. Well, here we have to use would rather. Дуже багато зусиль, щоб все це зробити англійською мовою. Вона дуже багато приклала зусиль для цього. Ми їй, звичайно, допомагали в цьому, і результат ідеальний. Вона навіть тут тренувалася перед нашими дітьми, і діти були в шоці, наскільки гарно вона оволоділа цією термінологією. Допомагала готувати проєкт, який дівчина представляла на Олімпіаді, вчителька Галина Ягенська. Педагогиня каже, її учні уже були переможцями міжнародних олімпіад. Займалася своєю науковою роботою 2 роки. Основну ділянку роботи було виконано під керівництвом викладачів університету, саме Катерини Борисівни Сухомлин. І тематика Софії досить цікава, це як розповсюджені паразити, які небезпечні для людини і для домашніх тварин на Волині. І саме спробувати запропонувати заходи, як попередити зараження людини і сільськогосподарських тварин. Їй дуже сподобалося захищати саме постерні проекти, тому готувати постер і працювати з такою дитиною дійсно задоволення. Важливо, мабуть, в перемозі Софії важливу роль відіграла вся наша шкільна команда, ще й в допомозі підготовки ми спиралися на досвід тих, хто попередньо брав участь в міжнародних олімпіадах. В Африці школярка провела тиждень. Я до кінця не могла повірити, що я їду на інший континент, і це було неймовірно круто. У нас дійсно були екскурсії, дуже цікаві. В основному це були національні парки. Це дуже величезна така територія, де ти можеш побачити тварин у дикій природі, як вони от живуть. І флори, і фауна. Це все настільки різне, настільки інше, до того, до чого ти, в принципі, не звик. Це одне діло подивитися на фотографію, а інше – це прям бути там і відчути це все. Софія Золотопупова розповідає, завдяки перемозі на Всеукраїнській олімпіаді з екології, її перебування на міжнародному конкурсі оплатила держава. Ця перемога, продовжує дівчина, допоможе їй при вступі у ВИШ. За декілька хвилин у прямому ефірі розпочнеться тема дня. Її автор і ведуча Олена Чернуха вже у цій студії. Добрий вечір, Олено. Розкажіть нам, кого сьогодні запросили до студії, яку тему пропонуєте до обговорення. Доброго вечора, Наталю. Доброго вечора, глядачі. У Луцьку запрацювали інспектори з паркування. Усе, що потрібно знати водіям про їх роботу, говоримо у темі дня з Богданом Ковальчуком, юристом департаменту муніципальної варти Луцької міської ради, та Олександром Вавренчуком, інспектором з паркування. Нагадаю, що телефон прямого ефіру 770242, тож дочекайтеся, не примикайте. Новини на цьому завершуємо. Дякуємо вам за увагу. З ранковими випусками зустрічайте у цій студії Павла Мельничука. На все добре.